Незважаючи на те, що туристичний сезон на Шепоті зазвичай триває до 31 серпня, цей рік приємне виключення з правил. Адже вже початок жовтня, а відбою від туристів немає. Сам Шепіть теперішній час відрізняється від всіх попередніх років, бо знаю ситуацію по ньому добре. Коли в нас закінчився пік туристів 31 серпня, то він сьогодні, бачимо, що навіть сьогодні в робочий день, серед тижня, на Шепоті є багато людей. Це свідчить про те, що, напевно, люди відсиділися півліта вдома, десь хочуть кудись виїхати. Лісівники кажуть, що ажіотаж тут просто колосальний і стосується це не лише водоспаду. Ми бачимо це по Синевирському озеру, ми бачимо по кількості машин на трасі, скільки проїжджає. Популярний Шепіт як серед закарпатців, так і серед туристів з інших областей. Ще пак, адже заслужено вважається найкрасивішим водоспадом Карпат. Мальовнича місцевість, в якій він знаходиться, та свіже повітря лише посилюють враження. Близько, зручно, дорога зараз ідеальна. І їздили по цьому Закарпаттю, зараз вертаємося додому, що тут заїхали. І так поступово додому їдемо. В принципі, Закарпатська область дуже багата різними визначними місцями, і водопадами, і термальними водами. Тобто нам дуже подобається, ми кожного року сюди приїжджаємо і завжди задоволені. Відвідавши Шепіт, вкотре переконуємося, що він прекрасний в будь-яку пору року. Проте, якщо хочете вдосталь насолодитися красою водойми, радимо їхати в будній. Тоді хоч і є відвідувачі, однак ймовірність сфотографуватися та відпочити загалом більша.